Інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. В ці дні минає 30 років, як в Києві був скликаний перший всеукраїнський собор православної церкви і було оголошено про Київський патріархат. Однак тільки через 30 років українська церква таки отримає томос і світове визнання. Ми зараз будемо згадувати ці історичні події. З нами на відеозв'язку Тарас Антошевський, шеф-редактор релігійно-інформаційної служби України. Тарасе, вітаю вас ізі святами. Дякую навзаєм. Так, ну якщо ми сьогодні згадуємо ці події 30-літньої давності, так, то навіть складно собі уявити, як в тих умовах, фактично ще в часах Радянського Союзу, пострадянського, вдавалося зробити такий амбітний і сміливий крок нашим духовникам. Тарасе, як це було в тих умовах? Пригадайте нам, будь ласка, ці події. Ну, я не був учасником тих подій, але, власне, я був, як би сказав так, десь в іншій церкві на той час, але, власне, можна сказати, що тоді багато хто не думав, як це зробити, а просто робилося, так? Не шукалися, можливо, там кошти, не шукалися якісь там політичну підтримку чи щось іншого, робилося. Тобто було потреба проголосити створення помісної української православної церкви. І це не був Київський патріархат, я хочу зауважити, тому що, власне, Київський патріархат виник в 92-му році, і між тою подією і створенням Київського патріархату відбулося досить багато інших ще подій, так? Власне, що до цього йшла серйозна підготовка. В першу чергу, це вже з 89-го року почався процес заснування громад Української автокефальної православної церкви. І фактично цей собор, це був собор Української автокефальної православної церкви, тобто її конституювання. І, власне, тоді було дуже важливо, тоді була потреба поєднати церкву в Україні із церквою в діаспорі. І обрання на цьому соборі, власне, патріархом, це українського патріарха саме, патріархом владики Мстислава Скрипника, це був такий акт єднання. І, власне, тоді він визнав це, скажімо, цей статус, який він отримав. І фактично з того часу можна сказати про те, що українці, автокефальні православні українці світу поєдналися. З одного боку, в Україні вже на той час існувала Українська автокефальна православна церква, а в світі Українська автокефальна православна церква в діаспорі, так вона називалася, власне, вже була поєднана з Києвом єдиним патріархом. Тарасе, а як тоді зреагували спецслужби радянські на цю подію? Який, мабуть, чинили пресінг цьому об'єднанню? І в якому становищі тоді опинилися духовники? Власне, що КГБ намагалося контролювати цей процес. КГБісти засилали своїх людей і в процес відновлення Української автокефальної православної церкви і намагалися втрутитися в процес відновлення Української греко-католицької церкви. І намагалися протиставити ті дві церкви між собою. І навіть я, читаючи цими днями спогади учасників, там було, зокрема, згадано, що там в складі такої-то делегації було стільки-то людей, і один з них був провокатором. Так? Напевно, що ця людина не була провокатором просто так. Напевно, що він був провокатором, засланий спецслужбами. Так? І як і тоді, так і зараз російські спецслужби прекрасно розуміють значення релігійної організації, значення церкви в житті, зокрема, українців, і тому не намагається її використовувати на повну силу, протиставляючи, розділяючи, провокуючи, створюючи конфлікти, провокуючи навіть нібито єдине середовище всередині. І треба сказати, що на той час їм вдавалося досить багато чого зробити, зокрема, і створити конфлікти між, власне, цими двома церквами – автокефальною церквою, греко-католицькою церквою, збільшити оцю територію конфлікту, так? І цей конфлікт, на жаль, до нинішнього часу ще має місце на місцях, десь там в селах, де люди ще дотепер деколи, але це вже рідкий випадок, але не можуть знайти порозуміння. А чому тоді вже пізніше, як настала незалежна Україна, ну так не була піднята Українська автокефальна церква до такого гідного державного рівня? Не знаю, чи можна так сказати, тому що релігія церкви в нас окремо, але все ж таки єдиною такою правонаступницею так залишалася Українська православна церква, яка підчинялася Росії, Московському патріархату і Московському патріарху. Чи забракло тоді політичної волі нашим можновладцям, ну якось власне домагатися власне української незалежної церкви?
Дивіться, ситуація почала змінюватися з 90-го року, після того, як з одного боку вже існувала автокефальна церква, з другого боку існував український екзархат Московського патріархату на чолі тоді з митрополитом Філаретом, який виступав проти автокефальної церкви. Тобто зміни почали відбуватися після того, як в 90-му році він програв вибори на московського патріарха, а він мав стати московським патріархом, так тоді найбільше очікували, що саме він стане, але так сталося, що не він. І поступово з цього часу він розуміє, що в Москві може нічого не світить, він переорієнтовується на Київ, і, зокрема, з 91-го року він починає робити реальні кроки для того, щоб цей український екзархат отримав спочатку статус самоуправляємої церкви, і почала існувати Українська Православна Церква в дужках чи в лапках, чи якось Московського патріархату. І вже в кінці 91-го року він здійснює такий акт, що проголошують, звертається до Московського патріархату, рішення синодальне про надання автокефалії Українській Православній Церкві. Але цього не сталося, натомість проти патріарха Філарета почалася велика кампанія з його дискредитації, згадалася його співпраця з КГБ і так далі. Чому не було політичної волі? Згадаємо, як тоді було. Прислів'я про три гетьмани серед двох українців, це приблизно про ті часи прекрасно йде, так? Навіть коли в 91-му році треба було висунути одного кандидата в президенти від, скажімо так, демократичної опозиції, вони цього не зуміли зробити, так? Вони були пересварені, і навіть коли потрібно було формувати державу, це демократичне середовище передало більшість важелів, власне, комуністичному керівництво держави, так? І вже маємо із 91-го року президент перший, який був ідеологом комуністичного радянської Української Республіці, так? Пізніше Кучма, який також фактично комуніст в основі своїй, так? І ці люди, звичайно, у них не могло бути такого національного стратегічного розуміння церкви, з якою вони ще донедавна боролися, або яку не визнавали, так? Або яка була в них під контролем КГБ. І от розуміння, яке значення має церква в житті, почало змінюватися десь з 92-го року, зокрема, коли фактично стався розкол і Українська Православна Церква Єдності з Московським Патріархатом розділилася на невелику частину з патріархом, тоді ще з митрополитом Філаретом, і вони фактично приєднали з собою частину автокефальної церкви і створили Київський Патріархат. З другого боку залишилася більшість і контрольована з Москви Українською Православною Церквою Московського Патріархату. І для КГБ був прекрасний момент просто, бо фактично існувало три церкви – автокефальна, Київський Патріархат і Московський Патріархат. І просто для КГБ було прекрасно, бо можна було розділяти українців ще далі, а політичного середовища українського на той час просто не розуміло, яке значення церкви і загалом ця ідея відокремлення держави від церкви, знаєте, вона в тій формі, яка вона в нас проголошилася, це був той декрет ще з 18-го року, який Ленін писав, так? Відокремлення церкви не означає, що церква не може бути з державою партнерами, чи не можна бути такою, яка, скажімо так, впливає на суспільство, допомагає формувати певні суспільні інституції. На жаль, багато в чому залишилося дотепер, і це відчувається з кожним політичним моментом, коли там церква намагається відсунути від всіляких суспільних впливів. Ну, бачимо, що в ситуації з Росією, ну, власне, в Росії це все відбувається зовсім по-іншому, і там церква аж занадто так під протекторатом Кремля перебуває. Ну, але мені цікаво, як оце паралельне існування впродовж 30 років от Української автокефальної православної церкви і Української православної церкви призвело до того, власне, що в кінці вони таки об'єдналися, і ми отримали Томос, так, і церква стала єдиною, і її визнали. Який це історичний вплив мало? 30 років довелося йти до цього. Скажімо так, як коли в 18-му році починався цей процес, я на той момент не був таким оптимістом. У мене оптимізм тільки був від того, що процес очолив сам патріарх Варфоломій. Я був до того моменту, я був впевнений, що без зовнішнього втручання українські православні не зможуть поєднатися. Посваритися можуть, без проблем. Від 92-го року, навіть від 90-го року, якщо взяти, нас було, не знаю, до 10 випадків, коли могло йти до порозуміння, але випадків, коли вони сварилися, ділилися, краялися в лоні тих самих церков, було набагато більше.
Нас навіть, якщо подивитися щодо реєстрації релігійних громад, я колись займався цим питанням, зауважив, що в деяких областях, наприклад, Франківській, у нас існувала УАПЦ КП. Це означало, що ці громади туди-сюди ходили, вони не знали до кінця, ким, де вони будуть. Розколювалася автокефальна церква, на кілька частин існувала. Київський патріархат також не був всюди однаковим, скажімо так. І тільки якесь було зближення між Київським патріархатом і автокефальною церквою, втручалася третя сила, переважно це завжди був Московський патріархат, через напряму з Москви, через Українську православну церкву Московського патріархату, через промосковських політиків в Україні. І ці порозуміння руйнувалися. Навіть за президентства Ющенка, коли була можливість, фактично цього порозуміння не сталося. В першу чергу грали амбіції, в другу чергу було, скажімо так, момент, чи буде брати участь в цьому вся Українська православна церква, тобто та, що також є під Московським патріархатом. Тобто, і дотепер ми бачимо, що навіть вже існуюча помісна церква, так, визнана. Не всіма, але це процес буде за якийсь час. Всі не всі, але більшість точно визнає. І навіть зараз фактично нема якогось такого активного процесу, щоб громади Московського патріархату переходили до ПЦУ. В першу чергу це знову ж пов'язано з політичними процесами, які є в Україні. Зокрема, це фактично прихід до влади проросійського реваншистського такого режиму, який намагається взагалом поставити під питання законність створення ПЦУ. Це з 19-го року неодноразово звучало. І, власне, зараз я розумію, що, певно, найбільш важливе було навіть не те, щоб вони об'єдналися в одну структуру, щоб існувала ПЦУ, яка б об'єднала всіх, але в першу чергу потрібно те, щоб православні між собою в Україні не сварилися, чи це через храми, чи це через політику, бо будь-які ці сварки, будь-які ці конфлікти, вони грають на руку Москві, яка хоче таким чином десь ослабити Українську православну церкву, яка би це би не була, чи це ПЦУ, чи це є та, що Московський патріархат, і щоб на тлі цих конфліктів, скажімо так, приводити з одного боку до влади цілком промосковських, прокремлівських політиків, з іншого боку, створюючи це неприязнь в суспільстві, яка, ну, як би сказав, і дискредитує українське православ'я, і ослаблює його, не дозволяє йому повноцінно розвиватися, а з іншого боку, воно також дискредитує Україну як державу, яка постійно не може визначитися, куди вона має рухатися, чим вона має займатися, і вся в корупції, так. І, власне, ці спроби КГБ ще з давніших часів, ще фактично з кінця 80-х років до нинішнього часу, вже через ФСБ, через інші структури розколювати українське суспільство, вони досить активно працюють, добре працюють, скажімо так, для них добре, так, напевно, що не добре для нас. Але, власне, нас і дотепер мало і політичних діячів, і громадських діячів, які би розуміли, яке значення церква має в суспільстві. Тобто гасло, яке було минулого року одного з кандидатів, насправді воно дуже важливе, але навіть середовище того кандидата не всі розуміли, що значить церква для українського суспільства. Ну, власне, ви вже мене підвели до наступного питання. Мені цікаво, чому після отримання Томосу українські громади, релігійні громади дуже активно переходили до Української православної церкви. І зараз цей процес призупинився. Чи справді, власне, політика має велике значення на світогляд цих людей? Ну, ми також бачили численні зустрічі президента Зеленського з Онуфрієм, так, навіть його зауваження до глави Української греко-католицької церкви і до Епіфанія, аби припинити богослужіння через карантин, через коронавірус, і не було такого зауваження зроблено Онуфрію, але ситуація така, що в церквах і монастирях російського патріархату сьогодні просто найбільші спалахи коронавірусу. Такого ми не спостерігаємо ані в Українській греко-католицькій церкві, ані в Українській православній церкві. І бачимо, що все ж таки, чи можемо сказати, можливо, що нова влада тяжіє все ж таки до цієї іншої гілки церковної, так, не зовсім української. У нас, напевно, знову ж така ситуація, як дуже часто в історії було, що казали, от цар він хороший, а оточення в нього погане. Угу. У нас і цар так собі, чесно кажучи, і оточення його ще гірше, так? Бо це оточення саме привело його до влади, зробили, вибачте, склову на президента. Власне, ми бачимо відверто просто, що в оточенні, в офісі президента працюють люди, які орієнтуються повністю на Москву і
цей реваншизм, який зараз почався, навіть те, що фактично ніхто по великому не покараний з представників Московського патріархату за порушення, очевидні порушення карантинного режиму. Те, що, скажімо так, Бога не обдуриш, і епідемію також не обдуриш, і що там найбільше зараження, тому що вони створили умови для цього зараження. Ну, це одне питання. Це вони одиниці серед них, власне, визнають те, що вони були на праві. Це інше питання оцінювати це, чи це по-християнськи не визнавати, відверто свої провини, чи не визнавати. Але вони давно використовують методи іншої віртуальної реальності, коли що би ми не робили, ми подамо через свої мас-медіа так, щоб наша паства, а вона дуже часто виглядає як адепти якоїсь секти, вірила тільки в то, в ті наші слова, в ті, що ми кажемо, а не вірила в реальність, не вірила в іншу, скажімо так, інформацію. Ну, багато за чим можна сказати, що це, власне, є особливості, скажімо так, існування секти. Саме коли обмежене коло інформації є, і ця інформація формує і створює цю іншу, в наш час, віртуальну реальність. І, власне, є проблема в тому, що цей процес переходу, який зупинився, він з одного боку зупинився через те, що працює судова система на користь саме Московського патріархату, і порушується право вірних, право громадян змінювати свою релігійну приналежність. Ми знаємо, судова система є під контролем, власне, певних одіозних осіб з попереднього режиму Януковича, які дійсно переповязані знову же з Російською Федерацією. І деякі одіозні рішення судів, вони свідчать про те, що все-таки є певний вплив, є певне зацікавлення. Ми не можемо казати там корупція чи щось інше, це треба доводити, але власне, що в певних випадках цей вплив є дуже очевидний. І можемо лише сказати так, що фактично з боку і ПЦУ не було якихось радикальних кроків до такого захоплення жорстко, якби це могло статися. Так, були заяви, що все має відбутися виключно мирним шляхом. Але з іншого боку, відчувається так, якщо спілкуватися з тими громадами, з цими священниками, людьми, які могли би перейти, що вони розуміють, що тут вони можуть опинитися під тиском, чи це церковним тиском, чи політичним тиском, чи судовим тиском, але з іншого боку їх ніхто не захистить. І тому я так розумію, що деякі, які готові були переходити, зупинили цей процес, і всі очікувані і певних політичних змін, і загалом як буде поводити себе Православна Церква України. До речі, не часто це звучала також така думка, що політика, яку зайняв патріарх Філарет, тепер вже можна сказати, колишній патріарх Філарет, після проголошення Томосу, отримання Томосу, власне, стримувала досить багато його противників в середовищі Московського патріархату, які могли перейти до ПЦУ. Вони очікували, як буде поводитися владика Філарет, і відповідно на його поведінку, як до того буде ставитися керівництво ПЦУ, і відповідно так будуть діяти ці громади. Я думаю, що навіть те, як він поводився перед об'єднавчим собором, привело до того, що насправді тільки два єпископа Московського патріархату брали участь у об'єднавчому соборі. Тобто багато що буде відбуватися під впливом таких зовнішніх, ближніх чи дальніх обставин, як в країні, так і в церковному середовищі загалом. Тобто можемо констатувати, що все ж таки штучно зараз затягують перехід громад до Української Православної Церкви. Так, про що ми вже сказали? Так, тобто це можна сказати штучно, але з одного боку, знаєте, люди приглядаються, люди дивляться, люди не хочуть собі лишніх клопотів. Вони в більшості випадків і так мало залежні від того, що там десь в верхах відбувається, так? Знаю багато священників Московського патріархату, які фактично живуть як українські православні, розвивають українську православну традицію, культуру, багато що роблять для того, щоб бути не просто по назві українцями, так, але також і за духом своїм. І якщо б вони розуміли, що на них не буде ніякого тиску зовні, то, напевно, вони би змінили. І якщо б вони розуміли, що в ПЦУ їх захистять активно, вони б, напевно, так само більш активніше рухалися. Але зараз це не суть важливо. Як на мене, ще раз кажу, що найважливіше є те, щоб в середовищі православному Україні, як і міжрелігійному середовищі загалом, не було постійно зерно такого суцільного роздору, щоб не було конфліктів, щоб ці конфлікти не
таки не затягувалися, бо релігійні конфлікти легко вчинити, але дуже важко вилікувати. І ризики залишаються завжди. Тарас, я дуже дякую за це інтерв'ю. Ну, власне, Українська Православна Церква відбулася, це найважливіше. Так, тепер важливо, аби для вірних авторитетом все ж таки був Варфоломій, так, наш митрополит Епіфаній, а не ікони російського царя Миколи II, які досі висять по українських церквах. Дякую ще раз, Тарасе, вам за участь в нашій програмі. Це Тарас Антошевський, шеф-редактор релігійно-інформаційної служби України, був з нами на відеозв'язку. Це інформаційний день на П'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.